Ее забрала скорая. Вы здесь были? Ну я нет, я там на точке стояла. А ее скорая забрала, вот товар у нее. Есть, да? Був нанесений удар по мирному місту на території ринку міста Курахове. На даний час виявлено тіла особи людей, встановлюємо. Також з території ринку було вивезено поранених осіб, доставлено до міської лікарні міста Курахове. На місці працюють поліція, парамедичні групи співробітників поліції, ДСНС, військова адміністрація, вибухотехніки. Смотри, нет, это другая кучка. Эти мокрые, это первый приводит.